Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Суботній вибух. Рятувальники ліквідували пожежу на підприємстві. Небезпечна арматура. Рятувальники звільнили чоловіка з металевої огорожі. Важливі навички. Майбутні медпрацівники тренувалися діяти під час пожежі. У Сумах вогнеборці приборкували пожежу на території одного з підприємств, де внаслідок вибуху загорівся виробничий цех. Вибух в одному з цехів підприємства по вулиці Лінійній стався 28 вересня, близько 11 години. Взрив був нормальний, як граната взривалася, наподобі цього. Потім почав димити і почав горіти все. Там дим був такий чорний, що нічого не було видно. Одразу після вибуху спалахнула пожежа. З вікон цеху було видно полум'я заввишки кілька метрів, розповідають свідки. Були за стіною і воно... Там відбувся вибух, дуже ми просто вибігли і все. І далі все закінчилось, я не знаю. Ми вибігли, ми в шокі були. Гасити пожежу прибули 26 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Вже через 5 хвилин рятувальники прибули на місце події. В цей момент у виробничому цеху горіло обладнання, а також отеплювач стін на площі до 50 квадратних метрів. За 11 хвилин рятувальники вогонь локалізували та запобігли його подальшому поширенню. А за годину пожежу ліквідували повністю. Було встановлено, що в одному з цехів, де працювала зміна, стався вибух. На той час там знаходилися, наскільки я володію інформацією, 19 осіб, 10 з яких зазнали тілесних ушкоджень. 8 постраждалих доправили до обласної лікарні. З них 3 госпіталізували до реанімації. Найбільше постраждав 27-річний чоловік. У нього опіки 70% тіла. Опіки обличчя, голови, тулуба, рук, ніг. І плюс вони надихались оцими продуктами горіння. Що там горіло, це вже скажуть спеціалісти, ми не знаємо, але це опіки полум'ям. І в силу того, що вони надихалися ще оцього, вибачте, продукти горіння, є опіки верхніх дихальних шляхів. Обставини події з'ясовують правоохоронці. На заводі також розпочали службову перевірку. Будьте обережні з вогнем, постійно нагадують рятувальники громадянам. На жаль, не всі сприймають ці поради. Так у Рамнах недопалок забрав життя жителя міста. Загорілась квартира на останньому поверсі житлового будинку на вулиці Аптекарській. Через сильне задимлення вогнеборцям довелось працювати у захисних апаратах. В одній із кімнат горіли меблі, а також речі домашнього вжитку. Під час природної розвідки було виявлено на ліжку чоловіка 1966 року народження без ознак життя. За попередніми висновками фахівців, спричинила пожежу необережність під час куріння. На Кролевичині у селі Майорівка загорівся дерев'яний житловий будинок. Приборкували пожежу рятувальники з райцентру та пожежні команди із 3 сусідніх сіл. Під час гасіння вогнеборці виявили тіла літнього господаря оселі та його сусіда. На Сумщині в поточному році вогонь забрав життя 44 людей проти 40 за аналогічний період 2018 року. Дану страшну статистику та ці відеоматеріали ми наводимо не для констатації фактів пожеж, а для того, щоб кожен житель області усвідомив, що дотримання правил пожежної безпеки – це не забаганка вогнеборців, а життєво важливий аспект. Вимоги ці прості, проте їх невиконання може призвести до біди. На Роменщині рятувальники приборкували пожежу покладів торфу. Фахівці наголошують, незважаючи на зниження температури повітря, в області залишається загроза виникнення пожеж в природних екосистемах. У селі Миколаївка місцевий житель побачив дим, що виходив з-під землі на значній території. Рятувальники, прибувши на місце виклику, встановили, що сталося займання покладів торфу на площі близько гектару. Як свідчить досвід, такі пожежі вкрай складні, оскільки горіння відбувається не зовні, а під шаром ґрунту. Приборкання торф'яних пожеж потребує значної кількості води, тому для забезпечення її безперебійної подачі довелось прокладати магістральну рукавну лінію від найближчого водоймища. Спільними зусиллями роменським рятувальникам та сільським вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння, але ще тривалий час
відбувалась боротьба з прихованими осередками горіння. Врешті пожежу ліквідували. За попередніми висновками фахівців, спричинило загоряння необережне поводження з вогнем. Тому вкотре звертаємось до населення. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не спалюйте суху рослинність. Пам'ятайте, ігнорування елементарних вимог безпеки може призвести до масштабних пожеж та значних збитків. Знову-таки через необережність у поводженні з вогнем невстановленої особи тепер вже у Шосткінському районі загорілась копиця сіна. Приборкуючи цю пожежу, вогнеборці врятували від знищення господарчу споруду. Надвечір у Собичі зайнялася копиця з 3 тоннами сіна. Приборкували загоряння рятувальники з райцентру разом із сільськими пожежниками. Спільними зусиллями вогнеборці відвернули небезпеку від розташованого поруч дерев'яного сараю і ліквідували пожежу. Ось так чиясь легковажність залишила людей без зимових запасів для худоби та могла призвести і до знищення сараю з господарчими речами та іншим майном селян. У Конотопі вогонь ледь не знищив триквартирний будинок. Небезпеку відвернули міські рятувальники. Після першої години ночі мешканці будинку відчули їдкий запах диму та одразу викликали рятувальників. Як було встановлено, вогонь охопив перекриття та стіни кухні. Виникла загроза поширення полум'я на всю будівлю. Силами 7 чоловік на 2 автоцистернах вогнеборці відвернули небезпеку і ліквідували пожежу. Припустимо, причина – коротке замикання електромережі. На Сумщині все частіше виникають пожежі через пічне опалення, оскільки значне похолодання змусило жителів області інтенсивно використовувати обігрівальні прилади. Проте не всі завчасно подбали про пожежну безпеку печей. У районі Баранівки обласного центру загорілась покрівля дачного будинку. Пожежу вранці виявили господарі, які залишились на ночівлю. На цей час вогонь вже встиг поширитись на значну площу. На щастя, люди не постраждали. Силами 10 рятувальників на 3 одиницях техніки полум'я вдалося приборкати. За попередніми висновками фахівців, спричинила пожежу несправність димоходу нагрівальної печі. Отже, щоб запобігти пожежі, обігріваючи оселю, слідкуйте за станом печей та димоходів. Не забувайте чистити сажу. Не складайте поблизу та не сушіть на печі горючі предмети. У жодному разі не розпалюйте вогонь бензином, іншими легкозаймистими рідинами та не залишайте обігрівальні прилади без нагляду. На вулиці Петропавлівській обласного центру легковик зіткнувся з електроопорою. Внаслідок аварії 2 людей загинуло та 2 постраждалих із понівеченої автівки визволили рятувальники. За попередньою інформацією поліції, водій автомобіля Nissan перевищив швидкість та, не впоравшись з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де врізався в дерево. Після удару об дерево автомобіль відкинуло на стовп. В результаті удару стовп впав. На момент дорожньо-транспортної пригоди в машині знаходилося 4 людей, це всі сумчани, 3 хлопці і 1 дівчина. Вік водія і пасажирів 1992-1995 роки народження. 27-річний водій та пасажир, який знаходився на задньому сидінні, загинули на місці. Ще 2 пасажирів, хлопця та дівчину, затисло деформованими конструкціями легковика. Рятувальники за допомогою спецінструменту вивільнили постраждалих і передали лікарям. У Сумах чоловік випав з балкону 4-го поверху та напоровся на арматуру. Лікарі швидкої не змогли самостійно звільнити постраждалого та звернулись до служби порятунку. Щоб ще більше не травмувати чоловіка, який тулубом напоровся на опору прибудинкової огорожі, працювати рятувальникам довелось вкрай обережно. Спочатку вони зрізали секцію огорожі, що заважала проведенню операції, а вже потім і саму арматуру, на яку напоровся постраждалий. У такому положенні чоловіка на ношах перенесли до автомобіля швидкої, який доправив його до лікарні. Відлуння минулих війн, застаріла вибухівка, артснаряди, міни, бомби – вони й досі нагадують про себе. А натрапити на них можна будь-де. Головне у таких випадках – обережність та неухильне дотримання вимог безпеки. Понад 30 боєприпасів, і це лише упродовж 2 тижнів, знешкодили піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій на Сумщині.
На небезпечні знахідки натрапляли грибники у лісі та селяни під час польових робіт. Фахівці наголошують, незважаючи на те, що вибухівка пролежала у землі вже більше 70 років, вона не втратила загрозу, а навпаки, стала ще більш небезпечною. А тому навіть кожний дотик, а тим більше намагання її самостійно вилучити, можуть стати фатальними. Також у випадку знаходження предметів, схожих на боєприпаси, треба пам'ятати, що не можна поблизу користуватися засобами зв'язку. Це може спровокувати вибух. Про можливу небезпеку треба повідомити оточуючих та негайно поінформувати оперативні служби за телефонними номерами 101 та 102. При пожежі телефонуй 101, будь обережним з вогнем. Здавалось би, це прописні істини для всіх. Проте практика показує, на жаль, це не так. Люди не дотримуються правил безпеки, а у випадку надзвичайної події навіть забувають телефонні номери екстрених служб. Тому, щоб запобігти біді та навчити громадян основним вимогам безпеки життєдіяльності, рятувальники проводять роз'яснювальну роботу на території області. У Ромнах та Сумах рятувальники нагадали містянам про дотримання правил пожежної безпеки. У першу чергу це стосується житлового сектору, де за статистикою трапляється найбільша кількість пожеж. Громадянам роз'яснили правила безпеки при користуванні опалювальними і газовими приладами та роздали тематичні пам'ятки. На Конотопщині працівники служби порятунку відвідали село Пекарі. Фахівці спілкувалися з різними верствами населення, доносячи їм у доступній формі, яку загрозу несе ігнорування елементарних вимог пожежної безпеки. Людям наголосили, до яких жахливих, а іноді і трагічних наслідків призводить випалювання сухої рослинності. У навчальних закладах тривають тижні знань безпеки життєдіяльності. У рамках цих заходів охтирські та глухівські рятувальники поспілкувалися про правила безпеки з учнями місцевих шкіл. Дітей застерегли від пустощів з вогнем та розповіли, як треба поводитись при пожежі, а також при виявленні застарілих боєприпасів. А у Ромнах самі діти, вихованці 7-го дитсадка, завітали до працівників служби порятунку. Вогнеборці ознайомили гостей зі специфікою своєї роботи та навчили правилам безпечної поведінки. У Лебедині рятувальники навчали майбутніх медичних працівників поведінці в умовах виникнення пожежі на об'єкті з масовим перебуванням людей. Потрійний дзвоник сповістив учнів та персонал медичного училища про навчальну евакуацію. Люди організовано залишили будівлю. На місце умовної пожежі прибули лебединські вогнеборці. Фахівці оперативно розгорнули пожежне спорядження. У захисних апаратах вони потрапили у будівлю, де виявили двох учнів, які не встигли вчасно евакуюватися. На хлопці вогнеборці надягли захисні маски і вивели із небезпечної зони на вулицю. Підсумовуючи хід навчань, рятувальники наголосили, що практичне відпрацювання дій на випадок пожежі дає кращий результат, ніж звичайна теорія чи інструктаж. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки «Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області». Працює виставка з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій, телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.